Найстрашніша пісня «Дахи-брахи». «Даха-браха» настільки потужно представляє Україну на світовому рівні, що коли заходить за неї мова, то ствердно кивають і рекомендують до прослуховування іноземцям навіть ті, хто раніше не чув жодної їхньої пісні. Тож ось вам ще одна вагома причина відкрити для себе їхню творчість. Сюжет пісні такий. Чоловік їде на війну і залишає на хазяйстві свою дружину. Та згодом його зла матір пише йому листа, що його дружина все хазяйство пропила, коней погубила, а зброю золотую пороздарювала. Тож чоловік повертається додому і просить з надвору, щоб його дружина відчинила йому ворота. А далі йде рядок «Заблистіла гостра шабля, покотилась голова». Та вже за мить після скоєного він бачить, що його коні доглянуті та на місці, а зброя золотая висить начищена до блиску. Зрозумівши, в чому справа, він їде до своєї матері, кличе її до воріт, а далі рядок про гостру шаблю і голову, яка покотилась, повторюється.